Міліція Луцька розкрила вбивство чоловіка, чий труп без голови був знайдений на околиці міста. Як і передбачали правоохоронці, шукати слід було жінку. Її знайшли і затримали. На тіло чоловіка без голови випадкові перехожі натрапили на околиці Луцька. Згодом міліцейський собака відшукав неподалік два пакети. В одному була голова загиблого, в іншому – його одяг та мотузка, яка, ймовірно, слугувала знаряддям вбивства. За версією правоохоронців, людину спершу задушили, а вже тоді відтяли голову. Перш за все, нам вдалося встановити особу самого загиблого. Оскільки, як вже в засобах масової інформації ми передавали, що тіло потерпілого було виявлено без голови, голову в подальшому було виявлено неподалік від місця розташування самого трупу. Це дещо ускладнило нам і розкриття цього злочину. Однак, фактично, впродовж доби ми встановили особу цього потерпілого, загиблого. Ним виявився місцевий мешканець 59-го року народження, ніде не працюючий, інвалід другої групи, в колишньому ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У кущах оперативники знайшли також сокиру, якою людині відрубали голову. Правоохоронці зрозуміли, працювали непрофесіонали, тож одразу запідозрили співмешканку загиблого. Злочинцем виявилася місцева мешканка, жінка, 66-го року народження, ніде не працююча, яка останні декілька років співмешкала із загиблим. Причиною вчинення цього резонансного злочину стало те, що між загиблим і між злочинцем, в даному випадку співмешканкою, виник конфлікт на ґрунті розпиття спиртних напоїв. Спочатку жінка задушила потерпілого, а в подальшому з метою унеможливити розкриття цього злочину, вона відчленувала від тіла голову, яку в подальшому намагалася втопити у річці Конопелька, яка протікає неподалік від місця вчинення злочину. Підозрювану затримали. Зараз вона в ізоляторі тимчасового тримання Луцького міськвідділу міліції. Жінка у вбивстві вже зізналася. Чого так сталося, що не вгодив чоловік? Ну, п'яний був. То що, я на вас обіжав чи? Ну, що, бив? Душі? Що, знущався над вами? А чого ви раніше не звернулись в міліцію, якщо я на вас обіжав? Не побив. То ви вирішили самі з ним розібратися? Ну, ви ж знали, що вас знайдуть, правильно? Ну, знала. А що зрано самі не прийшли в міліцію відразу? Боялась. Ну ви усвідомлюєте взагалі, що ви сказали? Шкодуєте про вчинене? Раніше підозрювана проблеми з законом не мала, але тепер ризикує сісти до в'язниці на 15 років або ж навіть отримати довічний термін.